Озброївшись банками та балончиками з фарбою, рукавицями і картою з адресами, активісти вирушають у рейд. Шукають на фасадах домівок, що у Заводському районі, рекламу наркотиків. У разі її виявлення одразу ж знищують. Долучилися до акції близько 20 небайдужих запоріжців. Протягом 2 років із наркотичною рекламою бореться і Олег. За цей час чоловік знищив багато надписів. Каже, так намагається зробити Запоріжжя безпечним для молоді. Ми робимо одне спільне справу. Надписи – це неприємливо. Ті надписи, які є, вони неприємливі для нашого спільноти. Це бачать і діти, це бачать і дорослі. Це негативно. Діти повинні займатися спортом, звичайно, на будинках, на якихось стінах, на заборах. У нас були на стадіоні, ми закрашували, да, на будинках закрашували. За один такий рейд активісти можуть замалювати з 500 написів. Аби швидше і якісніше виконати роботу, вирушають командами. Такі акції влаштовують спільно із Заводською райадміністрацією. Там зазначають, без допомоги місцевих не впорались би. Все эти локации, все эти места, где есть надписи, мы как бы знаем, и местные жители нам помогают, потому что сообщают в соцсетях, пишут нам, допустим, адреса, да, на нашей страничке в Фейсбуке и на сайте районной администрации. Также представители отдела жилищного хозяйства делают обходы по району, как бы тоже определяют локации. На цьому активісти зупинятись не збираються. Продовжують інспектувати район на наявність наркореклами і далі. А ще зазначають, проблему можна подолати лише спільними зусиллями. Олександра Прошина, Ілля Гірник, телеканал Z.